Grazie mille Milano. Наше місто отримало 3 автобуси від громади італійського міста Мілано. Вони стануть у пригоді Кременчуцькому тролейбусному управлінню у перевезенні пасажирів, особливо на тих напрямках, які наразі найбільш завантажені. Дякуємо місту Мілано, громаді цього міста за допомогу і підтримку, яку сьогодні ми отримали. Це стало можливо завдяки великому проєкту, який було реалізовано за ініціативи мера міста Дніпра Бориса Філатова. Хочу йому особисто подякувати за те, що і наше місто долучилося і отримало цю техніку. З цим транспортом місто стане ще комфортніше і ще доступніше. Робимо все для того, щоб Кременчук був сучасним і зручним. Уже найближчим часом ці автобуси вийдуть на маршрути в межах Кременчуцької територіальної громади. Планується посилити напрямки потоки Придніпрянське та Перший Занасип. Найближчим часом вся техніка пройде технічний огляд, який повинна зробити. І далі будемо вирішувати, думати, на які маршрути конкретно вони будуть їхати. Загально в межах 120 людей може перевезти один такий автобус. Оскільки автобуси комунальні, всі пільговики зможуть їздити на них безкоштовно. А все завдяки громаді міста Мілан, звідки до нас надійшла ця техніка. Дякуємо. Нагадуємо, що Кременчуцьке тролейбусне управління веде набір на посаду водій тролейбуса, тому всіх охочих із відповідною категорією запрошують на роботу. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.